Музикалка Кіц. Прокидаюсь рано вранці, до новин я поспішаю. Подивлюся, почитаю та ще й трохи полистаю. Тут погані, тут хороші, про політику та гроші. Все лиш для дорослих схоже, ви помітили це дуже? Це ж новини для дітей, зморим радісних вістей. Хто дізнається, розкаже, та ще й правду всю покаже. А може я? Так прийшла мені залишатись. Дуже сильно я стараюсь все про всіх на світі знати. Я щоденно намагаюсь, днями всюди я стрибаю, інформацію збираю. Ну а потім музика.